Я чую хруст таке. Не ближай, може, не треба, але... Які? Зашокуй як. Тримай. Так, я ще. Тримай. Ні. Такий смілий? Ты смелый? Не смелый. Не смелая лишь. Что еще у вас есть? Капуста. Капусточка, морква, яблок. Яблоко тебе дадим. Не пужай його. Бо я сама спужалася. Як і він спужався? Спудався трошки. Чого? А, моркву. И понесла. Не такая смелая, не такая. Ні. Як хрумкать, так ням-ням-ням. Надто капризные живёлы атрымліваюцца. Капусту не так лёгка знайсці, а яна мне спадабаецца. Они не едуць капусту Моркву. фурчаць. Морку и яблоки, и всё. Ничего больше не тут. Нет, я у краму специально заехала, как купить капусты, ее не было. Капусты нема. И тому у них морква. А они капусту деликатес белорусский не жадают кушать. Только морковку. И как бы добрая была. С соком. Так. Чтоб там. Як так? А ми за забором. На корке ты хочешь яблок? Як моцно ти любиш яблуки? Так. Так. Каже, я вашу моркву бачу. Нічого я не хочу. А як ми вилазимо? Пошли. Розумію. І залазимо. До волков те... Не, медведь сверху перекрыт. А вось до зубра у яго такой домик сверху назіральны. Прывітанне. Прывітанне. Морква. Не цікавить морква вас? Капуста не цікавить. Яблоки. Есть у вас яблоки? Ну давайте уже яблоки. Ну давайте. О, из усього.
вирішив моркву все ж таки їсти. Капусту, моркву. Нічого не зостається, тільки моркву готую їсти. Ладно. І так сойде. Яка у тебе прическа пригожа. Ты так ножкой просишь? Я как Ті подкопали. Ти як розумієш, що це означає? И потом я убой А, убой? Да. Набой, набой. Потом вспомнил. Ну, можно еще капусту можно любить. Ну ви хто-небудь капусту у нас з'їсти чи ні? Ні в одному магазині нема. Тут у стаканчиках тільки такі, ну ні. О, подійшло. Еще. Я ще вже подійшов ще. Задоволена чи не задоволена? Груш спасили. У всех. Ага, ти. Сючки. Медовить? А ти на два боки? Ну, я так раньше. Ой. Классно. Такие маленькие. Ты что ты ешь? Я, мне кажется, он и не ест. Чому? Будуть. Ну, йому допоможуть тут. Тут. Кроликам тут. Чи, може, я не хочу? О, ні. Але. Хто істі? Такие. Хто ти? Забрал меня. А есть ще став? Ні. Ой, ще один. Трохи не розумію ці. А як хрумкають. Я все забрал. Ляльки забрав. Ага. Батька. Угу. Ой, якое. Ой, якое ти маленьке. Не памятаю, что можно же, нечто ж нельзя не есть. С того, что у нас есть. Територія прям.
ушки. Чухався. Угу, почухався. Даєм мені ж ти ще? Так. О, тримала. Это лапка того? Лапка його не. Нет, здесь и все. Видишь, ну ты меня ходишь. Готовы? На. На. Вовка. Ні, Вовка. ні, Морквою вовка. ні, побач було. Ти на мене не обидівся? Я хай морковочку тобі не обидуся. Тримай. О. Ну, на камеру не ведаю, вовки побачно будуть в тіні. Але ми бачимо. Так. Один і другий. Так. Як наш лісний кот, так же. Увлекся? Ну, у нас не отрималося идти под навес, у беседку. Пойдем? Побегли, побегли, побегли. Як это трималося? Под грибочком. Так. Сховаймося. Без убрала? Потребую, потребую.
Артем, і зубров питався кормити, і оленей. І всіх одразу. І зубров. Так. Прибрала? Угу, ну добре.